Сьогодні фантомівці Луганщини на КП ВВС станиця Луганська затримали 21-річного луганчанина. Той намагався переправити через лінію розмежування комп'ютерну техніку вартістю понад 60 тисяч гривень. За порушення порядку переміщення товару у відношенні парубка склали адмінпротокол. Його направили до Біловодського районного суду. Техніку до прийняття рішення вилучили. 170 літрів спиртної речовини та 600 пачок цигарок без акцизних марок вилучили правоохоронці у жителя Маріуполя. Він планував збувати контрафактний алкоголь на непідконтрольній території Донеччини, а в Україні продавати сигарети. Також було в помешканні виявлено у громадянина засоби, за допомогою яких він створював ці алкогольні напої, а також близько 5 тисяч акцизних марок і пробок до спиртних виробів, тобто він хотів згодом зімітувати такі магазинні алкогольні напої. Також у нього було виявлено близько 400 грам наркотичної речовини, попередньо коноплі. Все це він готував на реалізацію і наразі тривають слідчі дії, аби виявити його спільників.